Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Щедро мило, Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани повернемо. Правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна! Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Можем все изменить.